No rush, no noise. Just the journey. No rush, no noise. Just the journey. Вітання, шановні глядачі і гості мого каналу, в ефірі Економат. І сьогодні ми будемо гуляти у World of Tanks за дядя, який буде вчитися грати у танки. Раз хвилинку почнемо. Зараз невеличке налаштування і хутко ми почнемо. Так що, коли зачекайте, коли ласка.
Так, я тут. Амаль все готово. Там сьогодні буде невеличкий штрим. Шмат справ. 5 боев на танке другого уровня. Ось такий у нас танк. І ще раз поглядім інформацію про його. Кстати, ну да, у нас уже все куплено. Це добре. У нас место в Ангаре не мог. Так, кстати, задницу лепей не подставляйте. Кстати, передок у його моцний. Боковинки, так ось собі. Короче, задницу ховать у бульбу. Ну что, спробуємо? Вот это... Так, а куди йдуть? Ага, все, зрозуміло. Let's get this show on the road. Вони трохи повольні, не такі хуткі, як першого уровня. Так, здесь нас могут декалибровать. Покуль поставим тут. Так, их 1, 2, 3. Мабуть. Давайте попробуем. Аккуратненько. Ага, бачу.
сам виноват, задницу нам подставил. Грех не уехать в такую заднюю дупу. Так и не все. Penetration. Penetration. Enemy armor is damaged. Penetration. Penetration. Такая свобода немножко попадает. Enemy armor is hit. Penetration. Gotcha. Они к нам на базу тоже... они пытались проехать. Ну, зараз, я думаю, це вже їм не зможуть. О, я даже двух забил, нифига себе. Неплохо.
куди він виїде. Перемога! Він десь ти там сховався, побоявся. Неплохо. Перший бой. Команда добра ще попалася. Ух ты, другие классы называется, что у нас? Cool Head. Неплохо. А что такое? Неплохо, неплохо. Ух ты. 743 урона, 376 використання броні, 80 асисти, 2 виявлення, 4 критичні шкоди. Непогано. До бою! Так. А. Let's go. Так, ну-ка на горы.
Так-то. Enemy armor is destroyed. Непогано. Или что у нас? А, это уже
Это что? Дуэлист. Ну, за перший бой, конечно, боже, 100 тысяч одразу дали были. Перший бой добре був. Два боя. Погнали у третий. Наш лоб, наша сильная сторона. Главное, особо гусеницы не подставлять. Let's go. И дупу у кусты ховать. Нам не фраки важны, а головне вижити. Мабуть, на базі хтось затався. Окей. Не поїхали.
блін. Мабуть, на базу вертаються. Ricochet! Enemy armor is damaged. Penetration. Enemy armor is hit. Penetration. They're knocked out. That one bounced. Critical hit. Повернулись и сразу с двух сторон. Сволочи дым.
лишилось. Поспешались захоплять базу. Вышки. В принципе, у нас команда добрая. Мы відтягнули на себе увагу і дали можливість амаль всіх забити. В принципі, гарний ход. Оттягивали на себе увагу, поки наші других знищали. Так що зараз залишилося двох збити. Там где-то на базі. Я зараз того знищив. Ой. О, один остался. Ай. Их два, у них друга вырез. У нас один перший остался. Ну, выиграем. Два там, два там. Так что, ну, перемога. Victory. Yeah. Використання броні неплохое. Так, у нас сколько треба? Еще два боя треба. Зараз тоді би будемо не спішатися, почекай, поки вони подалі йдуть.
Куди він по низу поїхав, блін? Давай наверх.
куди далі? Где боится, блин? Critical hit. Penetration. They're knocked out. Вон там половий. Давайте, я его свечу. Enemy armor is hit. Enemy is hit. Викторий! Я не про, я дед. Але гуляем. Что это такое? Что-то что? А, это ревец. 3 дня преміуму дали. Непогано, непогано. Ух ты, их. Ух, другий класс. Что у нас? Дуэлист, вау. 3 танки знову. 606, 117, 42. Добре. Что у них тут? Вон. Такий значок у всіх.
Ну я поршній бой. Где у нас танк такого левела британец? Ось он на листі. Так. Это у нас хэви танк, а это у нас медиум. Наступний раз. Так. Что у нас это танк? Это у нас... Так. Геральт О'Коннелли. Это у нас кто? Зарадчик. Вуди у нас Мартин. Мартин, Геральт. Геральт из Ривии у нас заражают, чем будет на третьем уровне. Мартин Садлер. Вуди. И Фриман Майор. Майор у нас пока не майор, у нас пока штаб-сержант. Но фамилия многообещательна. Так, тут ось эту штуку. Тут, мабуть, ось это так. Так, ось эту штуку. Так, у нас что здесь? Так, однозначно. Ага. Пушку надо будет заразить еще. Окей, тут все новое. Окей. Так, опушний бой. Пятый бой на сегодня. Не-не-не-не-не-не-не-не. Не гэты танк. Не гэты танк. Вось гэты танк. У нас другой. Вот гэты танк.
Ой. Не люблю я эту мапу. Що зробиш? Let's get this show on the road. Ой, какой он большой. Penetration. Penetration. We didn't even scratch them. Got him. Enemy armor is hit. Enemy is hit. Блин, я его We're done тоже for. Everyone get out. подбил. Подбил неплохо. Трохи поспішався. Надо було здаля його розстріляти. А, ну, команда вроде неплохая. Давление. Я его тоже добро подбил.
Одний постріл. А там ще один є. Він його. Він хоче йобнути. Ну що ж ти? Не успів навестись, пішов. Осторожно. Треба недобитка, треба забити. Треба пам'ятати, що там недобитка. Можно было обойти. Добить сначала, а потом повернуться. О, недобиток приехал. Давай, добирай его. Давай, молодец. Зараз хана будет недобиток. Прямаємо. Привіт. Я перемога. Па-па-па-пам. Я не про, я дід, але гуляємо. У наступний раз за Валентина будемо. Британський танк Валентин 3-го уровня. Три уровня. Непогано, непогано. Так, на пушечку у нас купить. Трошки не хватает. А, это 3100, у нас 2000 всего лишь.
На жаль, на жаль. Ну что ж, придется без пушечки поездить. Валентайн. Валентайн. Тим 3 уровню. Ну что, усім великий дякую, що були побач, що глядели. Така ось статистика. Це наше тут братанець другого уровня. А вот он, не два наших братанца. Перший, другой уровень. І великий дякую, що були зі мною. До побачення. Пока-пока. До наступних зустріч. Не забувайте про подобайки, лайки, коментарі. И звоните в дзвіночок. И, конечно, подписывайтесь на канал. До побачення. No rush, no noise. Just the journey.